патрульні поліцейські особливу увагу звертатимуть на порушення правил дорожнього руху, що можуть спричинити дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів. Відтак поліцейські будуть проводити роботу з водіями щодо необхідності надання переваги в русі пішоходам на нерегульованих пішохідних переходах. А з пішоходами будуть працювати в напрямку того, що потрібно обов'язково переходити дорогу лише у встановлених місцях, що також порушення даних правил може призвести до дорожньо-транспортних пригод. Також ми будемо працювати у садочках, у школах.